Враховуючи збільшення кількості терактів в світі, НАТО розглядає можливість введення посади координатора з антитерористичних операцій. Також зараз ви дізнаєтесь, на що витратять 1,5 мільярда клану Януковича, які танки поїхали на біатлон до Німеччини, скільки радіостанцій передали прикордонникам, що за антидронну рушницю виробляють у Росії, та навіщо Сполученим Штатам надувні Т-72. Минулого року ми вже готували для вас репортаж з доволі специфічних змагань Shooting and Fitness. Це симбіоз тактичної стрільби і модного зараз кросфіту, які переносять бійця у доволі стресові умови. Цього разу турнір отримав родзинку, через яку ми просто не могли його пропустити. Сюжети з запахом пороху саме зараз до вашої уваги. Виконати дві силові вправи та одну стрілецьку, 2 хвилини відпочити і зарядити зброю, а далі ще 4 серії вправ від організаторів. Такий непростий шлях чекає на кожного з 30 учасників турніру. За 1-2 години дистанцію проходить сквот з 5 стрільців, які озброєні переважно Glock 17 та 19. Захисні навушники та окуляри тут – аксіома. Спортсмени мусять бути споряджені пістолетом, 2 магазинами, кожен магазин 15 набоїв. І таке спорядження, щоб це все на ньому трималось. Вже 2-й рік поспіль у тирі центру А під Броварами проходять змагання Shooting and Fitness. Учасники готуються дуже серйозно, консультуються з лікарями та інструкторами. Так, президент Федерації Панкратіону України або так званих боїв без правил спільно з ними розробив для себе програму з 4-5 тренувань на тиждень. Плавання, біг, тренування в залі з тяжестями і стрільба. По біговій підготовці такі наставники, як Дмитрий Стрижов, айронмен. Ви знаєте, що таке айронмен? Це потрібно плити 4 кілометри, їхати на велосипеді 180 кілометрів і потім марафон біжати. На 12-ту годину організатори чекають особливий сквот. Це учасники проєкту «Ігри героїв», які на Донбасі втратили кінцівки, але не віру в себе. Їх фізична підготовка вразила інструкторів з тактичної стрільби під час виступів у Палаці спорту. Тож вирішили запросити хлопців взяти участь у комбінованому змаганні. Ветерани АТО, звісно, мали справу зі зброєю, але пістолетам в армії приділяється мало уваги. Тож для них проводили шутинг-тренінги. Такої віддачі ми практично не бачили ніколи у ребят. С нуля, работающих с пистолетами. Был у нас парень, который работает с одной рукой. Нет у него левой кисти, он работает с правой кисти. Человек, который, в принципе, никогда вообще с оружием не работал. Он просто молодец. Он за 2 месяца на такой уровень вышел. З роботи з одною рукою, заміна магазину, устраняє задержок, тобто все працювало. Тут много нюансів, спортивна стрільба, много елементів, які потрібно правильно виконувати, зв'язані з технікою безпеки. Тому є нові нюанси і потрібно как бы, на стріл отримати, щоб как бы, всі ці елементи вже как бы, обновити на автоматі. У нас було на підготовку десь близько 2 місяців. Це двічі на тиждень, по декілька годин. Тобто кожне заняття близько 50 патронів на стрілу, дуже інтенсивно. Тобто ми окремо, вся наша група займалася кросфітом окремо і займалася спортом. І окремо ми відпрацьовували тактичні стрільби. Володимир Ковальський був командиром взводу розвідки 14-ї бригади. Підірвався на протипіхотній міні у березні 2016-го біля села Ясне на Донеччині. На жаль, його протези спеціалісти досі не довели до рівня, коли можна було б почуватися комфортно. Просто приїхав подержати і все-таки вирішив, що пускай я буду хуже вилітати, але я мушу зробити как бы, для себе це. Тому проблем в цьому є багато, дійсно. Ну, я надеюсь, що вони будуть рішатися как бы, з допомогою нас, тому що тільки ми можемо це двигати, нікому більше це не потрібно, крім нас. Ця неперевершена п'ятірка викладається у тирі наповну, навіть попри те, що їх протези розраховані на буденне використання, а не спортивні навантаження. Хлопці їх, звісно, бережуть, але прагнуть достойного результату. Коли ти входиш в стресову ситуацію, тобто навантажуєш організм фізично, все абсолютно забувається, і ти вже дієш як після стресової ситуації. Через свою службу в АТО бував в стресових ситуаціях і після того стрільби. По відчуттям щось типу схоже, але знаєте, немає того типу адреналіну, коли ще тобі в відповідь летить. За 21 рік з моменту ухвалення Конституції в Україні не створено жодних законодавчих умов для забезпечення прав громадян на самозахист. Тож ми поцікавились думками учасників турніру щодо регулювання обігу зброї. Законодавство зброї в Україні, наскільки ми знаємо і наскільки це питання вивчається, немає на сьогоднішній день чіткого. І що ми б хотіли в цьому законодавстві, щоб було чітко прописано права людини, володіння і використання зброї. Ті люди, які вміють обращатися з оружием, вони дуже бережно к нему относятся, з уваженням. Соответственно, це оружие ніколи не може бути использовано во вред.
оно может быть использовано только для самообороны или для защиты интересов государства или посягательств на другую особу. Поэтому я однозначно за предоставление свободного владения оружием. Я остаюсь позитивно, але треба проводити роботу з населенням, тому що у нас, мабуть, рівень трохи нижчий, ніж там в Штатах чи інших країнах європейських. Треба людей підготувати до цього, а потім дозволяти. Для проби стоїть розрішити определенно, немножко розширити категорію для початку, немножко, і посмотреть, як воно буде. А затем, как бы, если все будет хорошо, то тогда можно будет распространить, в принципе, на всех желающих, на всех, кому это будет не запрещено. Разрешить надо, потому что сейчас очень сложная криминогенная обстановка в связи с боевыми действиями на востоке страны, просто в связи с экономической ситуацией. Гражданин должен иметь право защитить себя, свою жизнь, семью свою, свой дом, должен иметь право защитить короткоствольным оружием. Но должна быть прописана строго законодательная база, под это подведена. Інструктори, які працюють з учасниками ігор героїв, проводили заняття з бійцями 3-го полку спецпризначення і зараз допомагають Одеській військовій академії. До речі, 3 червня там пройде Кубок України Shooting Fitness, заради якого доведеться пройти вже 7 стрілецьких та 14 цілових вправ. В планах інструкторів – тренування ветеранів АТО на постійній основі. Спонсори для оплати оренди тиру, зброї та набоїв знайдуться. Президент Петро Порошенко заявив, що конфісковані 1,5 мільярда доларів у оточення Януковича спрямують на підвищення боєготовності армії та силових структур. Мова про налагодження виробництва боєприпасів, придбання засобів РЕБ, контрбатарейної боротьби, будівництво житла тощо. Цим починаємо інформаційний блок за тиждень. Флагман ВМС України фрегат «Гетьман Сагайдачний» відправили на ремонт. Повний план відновлювальних робіт тримається у таємниці. Але відомо, що в ньому мають лагодити рульові гвинти і чистити корпус від наросту морських організмів. У доці вирізали отвір, щоб судно ввійшло. Крайній раз його ремонтували 2012-го у Севастополі. Важкий безпілотник «Око» успішно здійснив перші випробувальні польоти. Наступним кроком буде 10-денний безперервний запуск дрона на 100-метрову висоту із наземним живленням та 10 кіло корисного навантаження. Тоді «Око» працюватиме як висотна РЛС – ретранслятор зв'язку, станція спостереження та лазерного підсвічування цілей. «Мотор Січ» проводить випробування лопатей власного виробництва для ударних вертольотів Мі-24. Підприємство розгорнуло таку роботу за власний кошт та спільно з іноземними інвесторами. Планується, що до кінця року Україна отримає лопаті вітчизняного виробництва всієї необхідної номенклатури. Раніше їх замовляли в Росії. У війська почали надходити модернізовані танки Т-64БВ, оснащені новими прицілами нічного бачення, кутоміром, далекоміром і тепловізором. Також серед опцій радіостанції з радіусом до 70 км та системою GPS-навігації, зовнішньою антеною типу «Смарт». Саме такі машини поїхали на танковий біатлон до Німеччини. В Україну прибула перша партія гібридних автомобілів Mitsubishi, яких Нацполіція замовила 635 одиниць. У мережі з'явилося відео повнопривідної вантажівки на базі Hyundai HD72, яку корпорація «Богдан» пропонує нашій армії. Водночас парк аеропорту Бориспіль поповнився пожежною машиною Розенбауер «Пантер» майже за $1 мільйон. Генеральний штаб тимчасово заборонив силам АТО застосовувати міномет «Молот» і КБА-48М, якщо військові при цьому не знаходяться в укритті. Недоліки цих засобів ураження вже призвели до загибелі 7 українських військовослужбовців. Виробник заявляє, що продовжує допрацьовувати конструкцію мінометів. В рамках технічної допомоги від уряду США Держприкордонслужба України отримала засоби радіозв'язку на більш ніж 500 мільйонів гривень. Це 569 польових мобільних стаціонарних та радіостанцій, що встановлюються на катери берегової охорони від компанії «Харріс». У передачі взяв участь президент України Петро Порошенко. Пентагон закупає повнорозмірні надувні макети російських танків Т-72. Це мають бути вироби, пристосовані до перевезення в Хамві, з реалістичним бойовим забарвленням, поворотною баштою і вагою не більше 612 кілограм. Макети танків Т-72 планується використовувати під час навчань армії США на базі Форт Драм в штаті Нью-Йорк. Деякі види військ армії США прийняли на озброєння пістолет М-17, що є модифікацією Sig Sauer P-320. Американські морпіхи отримали першу партію кулеметів М-2 Браунінг модернізованої версії М-2А1, яких цьогоріч передбачає 3600 одиниць. А військо Франції почало заміну автомата «ФАМАС» на штурмову гвинтівку HK-416F.
У США показали нову безпілотну бойову машину Т-360 М2 МУТ. Робот має стабілізований бойовий модуль з кулеметом М2 Брайнінг та автоматичну систему визначення цілей. А московські підприємства налагодили виробництво антидронових рушниць «Ступор» з дальністю дії до 500 метрів, поки випускається для цивільних потреб. Найбільший в світі китайський літак-амфібія AG-600 здійснив свій перший політ. За 20 секунд він здатний набрати до 12 тонн води. Австрійська компанія Diamond показала політ другого DART-450 з двигуном AI-450S від українських виробників. А в Німеччині з'явився прототип електричного літака вертикального зльоту і посадки Lilium Jet з дальністю польоту 300 кілометрів, що може зацікавити військових. У Казахстані розгорнуто виробництво французьких РЛС GM-400 для потреб власної армії. Зразок стоїть на озброєнні Німеччини, Канади, Фінляндії та коштує 22 мільйони доларів. А в інтернеті з'явилися фото позиції американських систем ПРО, яку достроково розгорнули у Південній Кореї через провокації КНДР. Японія вперше задіяла свій вертольотоносець «Ідзумо», що охоронятиме американські судна постачання авіаносців «Карл Вінсон». Командуванню ВМС Туреччини передали головний танкодесантний корабель L-402 «Байрактар». У Міноборони Росії заявили про недоцільність підйому затонулого судна «Лиман», офіцери якого в момент аварії пиячили. BAE Systems спустили на воду у Бару Інфернес субмарину Одейшес для ВМС Великобританії, що є четвертим зразком класу Astute. А компанія Newport News Shipbuilding охрестила багатоцільовий підводний човен SSN-789 Індіана класу Вірджинія. Передача судна американським ВМС США запланована на кінець 2017 року. 8-9 травня відзначаємо День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом. У ці дні музеї та меморіали з історичними пам'ятками і військовою технікою мають особливу популярність у відвідувачів. От і наш журналіст Юрій Стоянський вирішив розповісти про унікальні зразки Другої світової, які збереглися на території України. Перед початком війни радянськими інженерами були створені легкі танки Т-40 і Т-50, середній танк Т-34 і важкі КВ-1 та КВ-2. Поки на початку війни нові чекали у військах, більшу частину танкового парку складали машини з 30-х. Серед них легкі Т-26, БТ-5 і БТ-7, середні Т-28 і важкі Т-35. Інколи використовувались також легкі БТ-2, Т-37А, Т-38 і навіть танкетки Т-27. На екваторі війни налагодили випуск важких танків ІС-1 та ІС-2. Але в війська він попав вже в 44-му році, власне, з цією гарматою. І в танкістів він має назву «фронтовий трудяга», тому що це головний танк, який боровся, був здатний боротися з усіма німецькими танками. Водночас Сполучені Штати Америки постачали своїм союзникам летальну зброю по програмі «Ленд-ліз». Окрім медичного обладнання, стратегічних запасів сировини і нафтопродуктів, Радянському Союзу передали 1990 танків «Шерман» М4А2 з 75-мм гарматою та 2073 модифікації М1А2 калібру 76 мм. Помощь американська, яка почала, англійська, яка почала надходити, вона була досить вагомим внеском в обороноздатність країни і спроможність давати опір. «Шерман» був досить популярним танком, і він користувався у військових, як ви знаєте, прикладом комфорту. Єдине, що із моментів, коли вони постали появлятися, дуже багато було випадків, коли їх розстрілювали наша артилерія, тому що з'являється танк, і ніхто не знає, що за танк. У той же час головною німецькою машиною був танк Т-3. Для нападу на Радянський Союз Вермахт випустив близько тисячі таких. За своїми характеристиками, він був найкомфортнішим серед аналогічних легких, проте його бойові можливості поступалися більшості радянських танків. У німців була інструкція, та з радянськими танками Т-34 і КВ в бій не вступати, і вони ніколи не вступали. Головним супротивником наших танків це були протитанкові гармати 75 мм. А коли виїжджали на ті болотисту місцевість, він провалювався, одразу вони буксували. Справжнім трударем та масовим транспортним автомобілем Червоної армії вважають ЗІС-5, якого солдати прозвали Захаром. Лише на Московському заводі з 1934 до 48 років було зібрано понад 571 тисячу трьохтонок. Він перевозить грузи 3 тонни. От ці автомобілі сошли з конвейера. Коли нам було підіймати народне господарство, бо були у нас до цього машини ГАЗ-АА, ГАЗ-ММ, ті машини возили 1,5 тонни і забрали наші
инженеры автомобиль ЗИС-5. Надежный для дорог, которых не было после революции. Этот автомобиль участвовал в боях Великої Чесної війни. Влітку 1939 року радянський воєнпром видав реактивну систему залпового вогню МУ-2, більш відому як «Катюша». Шасі ЗІС-5 для її встановлення не підійшло, тож народилася шістка. Від попередника ЗІС-6 відрізняється триосною підвіскою, вантажопідйомністю 4 тонни та покращеною прохідністю на бездоріжжі. Це точна копія радянської «Катюші». Її встановлювали на базі автомобіля ЗІС-6. В 1941 році це були перші системи залпового вогню і справжнім проривом в озброєнні. Після успішного встановлення та випробування «Катюші» на шасі ЗІС-6 у Червоної армії виникла потреба в цих автомобілях. За спеціальним мобілізаційним приписом їх почали забирати з усіх цивільних автопарків. У Гітлера справи з транспортом були кращі. Велику кількість вантажу вона перевозити не може, але, так би мовити, як дуже надійна прохідна машина. На таких машинах їздили майже всі, тобто це як і штабна машина, як розвідувальна машина. Volkswagen, типу Кубельваген, тип 82. Все ж і у німецькій армії були випадки, коли на службу забирали цивільний транспорт. Цей спортивний мотоцикл ДКВ у Другій світовій застосовували розвідники, але це тривало недовго через значний розхід пального. Моделі легких мотоциклів ДКВ РТ-125 та ДКВ НЗ-350 масово використовувалися ворогом з 1944 року. До того в армії Вермахту панували БМВ Р-12, Р-71 та бестселер Р-75. У рядах гітлерівців були навіть мотоцикли на гусеницях від компанії НЦУ, які отримали назву «Кеттенкрат». З 1940 до 49 було вироблено 9 тисяч таких. Для ведення бойових дій Вермахт надавав перевагу легким танкам і легкому автотранспорту. Радянський Союз на противагу Німеччині робився навпаки. Тьма важкої бронетехніки та незабезпечений транспортерами особовий склад. Наступного тижня розповімо вам про німецьку штурмову гвинтівку HK-416 та Центр аеророзвідки Генштабу. А на сьогодні це все. Дивіться нас.